Архітектор за фахом Микола Спірідонов каже, на фініші до 45 учасників, які подолали весь запланований маршрут, до них приєдналися близько 250 запорізьких байкерів. На цих кадрах загалом близько 300 байкерів зі своєю технікою на Майдані Героїв, де їх зустрічали у Запоріжжі. Рахую, що наша місія повністю виконана. Зараз поїдемо на кінний театр, підіймемо там наш прапор, який підписаний всією Україною. Тут є представники всієї України, всіх областей, які везли з собою цей прапор. Ми виконали чудову місію, ми ще раз об'єднали країну. 7 років захоплюється мототехнікою запоріжанка Олена. Розповідає, четверте поспіль бере участь у мотопробігу єдності. Організація, звісно, дуже класна. Учасники з усіх міст знайомляться, зустрічаються. Багато хто листується у Фейсбуці, чатах, але ніколи не бачились у житті. Ці акції дозволяють особисто познайомитись, підбадьорюють та додають позитиву. Через мотобратерство ми доводимо, що Україна у нас єдина. Олена працює вихователькою початкової групи підготовки у дитячому садочку. Каже, діти реагують, коли бачать її на мотоциклі. Побібікай, давай газані. От таке нравиться. Подружжя ужгородців Павло та Моріка Філімонови 19 липня стартували у рідному місті. Кажуть, ближче до фінішу почали відчувати втому, але задоволені, що подолали маршрут та подивилися країну. Дороги порадували. Загалом порадували дороги. Побачили, що в Україні щось змінюється на ліпше. У дорозі особливо пригод не було. Так, лампочка стоп-сигналу згоріла, та крило ледь не загубили. Дрібниці. Майже 6,5 тисяч кілометрів на спідометрі у жителя міста Боярки, що на Київщині, Олега Яценка. Каже, другий рік поспіль бере участь у заході, а наступного року візьме з собою сина. Цей пробіг дуже корисний, він об'єднує людей, тому що на старт приїхали, по-перше, люди з різних місць, байкера. Основна ціль – це об'єднання байкерського суспільства по нашій країні і також звичайних пересічних громадян. Казати, що ми всі єдині і не треба нас ділити на захід, схід. З Майдану Героїв учасники мотопробігу єдності 2021 поїхали до кінного театру «Запорозькі козаки», що на острові Хортиця, де встановили прапор України. Наступного року, за словами Миколи Спірідонова, він планує провести 6-й мотопробіг. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.